Біля привозу демонтують квіткові мафи. Будівельна техніка заїхала на місце рано вранці. За її допомогою робочі розбирають павільйони, в яких букети продавали понад 10 років. Торговці скаржаться, що їх не попередили заздалегідь. Хоча ще навесні мерія заявила про намір навести тут лад. А минулого тижня поновився рух Екатеринінської, яка через квіткарів залишалася без тротуару. Підприємці переносять товар до верхнього майданчику ТЦ «Острів». У деяких навіть намети там є. Наразі більшу частину стихійного базару вже розібрали. Охорона повідомила, сьогодні планують прибрати увесь ряд. Зазначу, мерії кажуть, передчасно повідомляли квіткових бізнесменів про демонтаж. Чиновники планують перенести торговий ряд за рогом навпроти автостанції на новощипному ряду. Всі роботи проводять в рамках реконструкції Катеринінської. Вот это, кстати, не очень хорошо. Я думаю, им нужно какой-то ряд небольшой выделить все равно, потому что, ну, как бы, куда-куда все люди идут на привоз, то есть покупать все здесь, цветочки. Здесь, как бы, очень красивые, свежие цветы. В 8 часов утра нам ничего не надо было делать, даже заказывать товар. Потом в 5 минут 9, в 10 нам сказали убирать все. Куда на место палатки? Ни палатки нету. Место дали уже спустя. Все под солнцем, весь товар под солнцем. Ну, это просто мы выбросим товар, как всегда.